Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко та пані Марина Порошенко. Шановні пані та панове, розпочинаємо вечір реквієм на вшанування Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу.
До слова запрошується голова меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Вельмишановний пане президенте України, шановні панове посли, представники дипломатичних місій, поважні духовні отці, шановні пані та панове. Історія розпорядилася таким чином, що найжахливіші цивілізаційні катастрофи ХХ століття викликані двома тоталітарними режимами – нацистською Німеччиною та комуністичним СРСР, Голодомор, Голокост, депортації відбулися на теренах сучасної української держави. Ледь виживши від наслідків штучного голоду 1921-1923 років, влаштованого більшовиками в Криму, та яке забрало життя понад 70 тисяч кримських татар, через 20 років у ході тотальної депортації зі своєї батьківщини 18 травня 1944 року і внаслідок нелюдських умов у місцях вигнання кримсько-татарський народ втратив 46,2% своєї чисельності. Десятиліття вигнання, що супроводжувалося обмеженням прав і заборонами політичної, культурної, соціальної і мовної сферах, поставили кримсько-татарський народ перед реальною загрозою зникнення. Москві тоді здавалося, що лозунг часів першої анексії Криму Російською імперією наприкінці XVIII століття «Крим без кримських татар» вже вдалося реалізувати остаточно. Лише завдяки своїй єдності, відданості рідній землі, мужності і самовідданості тисячів активістів національного руху кримсько-татарський народ вистояв. Його масове повернення на свою батьківщину співпало з розпадом СССР і проголошенням незалежності України. Але і в умовах незалежної України процес відновлення прав кримсько-татарського народу, включаючи і право на самовизначення на своїй землі, невиправдано затягнувся. Тепер, маючи 2 нестерпних роки окупації Криму Росією, можна сказати, злочинно затягнувся. Відверта підтримка попередні роки частиною українського політикуму проросійських сепаратистських організацій в Криму, явне ігнорування фундаментальних прав корінного народу, небажання додання Криму статусу національно-територіальної автономії як форми самовизначення кримсько-татарського народу в складі незалежної України стали причинами слабкості позиції української держави на півострові, що сприяли Російській Федерації в лютому 2014 року окупувати Крим. Насильство і свавілля, привнесені російськими окупантами на кримську землю, несуть пряму загрозу життю і безпеці для її жителів. При цьому вся тяжкість репресій і переслідувань спрямовані проти кримсько-татарського народу, який не скорився окупантам, проти українців, які залишаються вірними своїй державі. Більше 20 кримських татар викрадені російськими спецслужбами. Деякі з них згодом знайдені вбитими, долі інших невідомі. Сотні кримсько-татарських сімей зазнали нападів і принизливих обшуків в своїх домівках. Понад 150 кримських татар засуджені окупаційними судами за участь у мирних мітингах 26 лютого і 3 травня
2014 року. 18 кримських татар, звинувачені в нескоєних ними злочинах, заарештовано і незаконно утримуються під вартою. В умовах збереження російської окупації Криму кожному з них загрожує тривале тюремне ув'язнення. У числі злочинів, скоєних російськими окупантами в Криму, оголошення Меджлісу кримсько-татарського народу екстремістською організацією і заборона його діяльності. Характер і тяжкість репресій щодо кримсько-татарського народу в окупованому Криму свідчить про реалізацію Росією планів по витісненню кримських татар за межі півострову. Без перебільшення, у своєму відношенні до тимчасово окупованого Криму та його корінного народу, кримських татар, очільники сучасної Росії повернулися з 21 століття до часів 18 століття. Така критична ситуація вимагає, якщо хочете, волає від всіх нас, української держави, Меджлісу кримсько-татарського народу, міжнародних організацій, лідерів країн світу, більш активної співпраці, або якомога скоріше винайти та примінити ефективні інструменти, що змусили б Росію негайно повернутися в межі міжнародного права, відновити територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонів, включаючи Крим. Дякуючи в особі присутніх шановних панів послів та представників дипломатичних місій за зусилля, що здійснюються урядами та парламентами країн світу щодо захисту прав і свобод кримсько-татарського народу, всіх мешканців півострову від свавілля російських окупантів, тим не менш, маю сказати щиро і чесно, мене про це просили і співвітчизники з окупованого Криму. Рівень політичного тиску, обсяги економічних санкцій проти Росії мають бути кардинально збільшені, аби змусити її звільнити окупований Крим та контрольовані нею окремі райони Донецької та Луганської областей. Шановний пане Президенте України, за вашої безпосередньої підтримки і волею народних депутатів в останні 2 роки Верховною Радою України прийняті важливі рішення, зокрема щодо визнання Україною кримських татар корінним народом України та права кримсько-татарського народу на самовизначення у складі суверенної і незалежної української держави. Отже, маємо тепер здійснити ще один важливий та справедливий крок – розглянути та затвердити відповідні зміни та доповнення до розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим». Ці зміни мають бути спрямовані на реалізацію кримсько-татарським народом невід'ємного права на самовизначення на своїй історичній території у складі незалежної української держави. Дорогі друзі, тяжкі випробування, які сьогодні переживають українські і кримсько-татарські народи, громадяни України всіх національностей, форматують, викристалізовують українську політичну націю. І цим ми остаточно виходимо на власну, широку дорогу українського майбутнього, з якого ніколи і нікому не вдасться нас повернути. І війна буде завершена, і перемога буде за нами, і Крим буде звільнено і повернуто, бо Крим – це Україна. Вічна пам'ять жертвам геноциду кримсько-татарського народу, вічна пам'ять загиблим за свободу українського та кримсько-татарського народів. Слава Україні!
Слово має президент України Петро Порошенко. Пресвяті отці, шановні співвітчизники, дорогі кримські татари і весь український народи. Сьогодні, в день нашої глибокої солідарності, я кримський татарин. Як був кримським татарином мій тезко, етнічний українець, генерал Петро Григоренко. В 1968 році, коли вже закінчилася хрущовська відлига і саме почалися брежнівські заморозки, він не побоявся виступити на захист кримських татар і назвав речі своїми іменами. Те, що з вами зробили в 44-му році, має цілком певну назву. Це чистісінької води геноцид. Один із найтяжчих злочинів проти людства. Минулого року парламент України, хоча з очевидним на ціле десятиліття з запізненням, прийняв постанову про визнання геноциду кримсько-татарського народу. Днем пам'яті жертв цього геноциду встановлене 18 травня. Зрозуміло, що Кремль інформацію про факти кривавого переселення цілих етносів тримав за 7 печатками. Особисто я про трагедію кримських татар дізнався, вже будучи студентом Київського державного університету імені Шевченка влітку 87-го року. Тоді всі західні радіостанції «Голос Америки», «Свобода», «Свободна Європа», BBC розповідали, як на Красній площі в Москві сотні кримських татар вимагали повернення додому, в Крим. І замовчати вже не вдалося, а тих сміливців-відчайдухів навіть прийняв Громико, друга за статусом особа в тій державі. Тоді їх ще депортували в місце заслання до Узбекистану. Але крига скресла, і та акція, як на мене, стала точкою, з якою почалося повернення. Саме в ті дні, вашими зусиллями, імперія дала одну з перших тріщин, а її розпад відкрив вам шлях до Отчого дому. Кров застигає в жилах, коли читаєш документальні свідчення про те, які випробування тоді випали на долю депортованих. Щоб не травити душу і не роз'ярювати старі рани, особливо коли пекучого болю завдають вже в нові страдання, наведу лише слова трудармійця табору Волгобуд Єбульсута Муєддінова, який сказав після отримання листа про смерть своїх 4 родичів від голоду в місцях спецпоселінь: краще б радянський уряд розстріляв нас усіх, як це робили нацисти з євреями, щоб ми не мучилися. І так звана дружба народів по-московськи для людей, депортованих з рідного краю, вартувала сотні тисяч життів і закатованих нелюдськими умовами чоловіків та жінок, і ніколи не народжених дітей. І сьогодні ми згадуємо про виселення Кремлем кримських татар, а також представників інших етносів, які кремлівський режим піддав дуже жорстким випробуванням.
І я просив би вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Дякую. Прошу сідати. Жахлива трагедія тривала більш як півстоліття. І всі ті роки кримськотатарський народ не лише не втрачав надії до повернення до рідної землі, він не припиняв боротьби за повернення на історичну батьківщину додому, до Криму. Репресії, які застосовувалися радянською владою, не здолали національного руху за відновлення прав і свобод. І російській окупаційній тимчасовій владі теж не вдається упокорити ваш волелюбний народ. В Росії змінювалися столиці, влади і прапори, царі, генсеки і президенти. Але з часів Катерини II Петербург і Москва незмінно переслідували кримськотатарський народ. Це константа в політиці Росії за всіх режимів. І тепер достойні в лапках свого пращура онуки Сталіна реанімують політику геноциду проти кримських татар. Просто зараз важко повірити, що подібне взагалі може бути посеред географічної Європи. Окупанти ув'язнюють людей лише за те, що вони говорять рідною кримсько-татарською мовою. Інакше вірять у єдиного Бога і хочуть вільно жити на своїй землі. Їхнє судилище заборонило Меджліс, частина керівництва якого в в'язниці. Десятки кримських татар зараз за ґратами, тисячі, які 72 роки тому вимушені залишити рідний Крим. Окупанти залякують, викрадають, проводять обшуки, допитують в КДБ, перешкоджають роботі вільних засобів масової інформації, забороняють мирні акції, закривають в'їзд на батьківщину національним лідерам. В Москві хочуть, аби кримські татари замовкли назавжди і зникли. Не вийде. Ваш голос потужно звучить на цілий світ. Цей Меджліс, що продовжує роботу у вільній від окупації Україні. Цей Джамала, і прошу привітати її вашими оплесками. Дякую тобі, Джамала. І Джамала, яка вразила до глибини душі всю Європу і весь світ. І ми всі вітаємо тебе, Джамала, з цією блискучою перемогою на Євробаченні. І ваше, Джамала, виконання змусило європейців побачити, почути і ще раз відчути очевидне. Крим – це Україна, а Україна – це Європа. І успіх на Євробаченні – перемога над брехнею, злом, насильством. І переконаний, що саме так вона сприймається усім світом. 72 роки тому кримські татари лишилися в своїй біді з безжальним тираном наодинці. Сьогодні разом з вами, разом з нами усіма, мільйони друзів, Україна, світ не повинні допустити, аби трагедія кримсько-татарського народу повторилася знову. Це спільна позиція не лише України, але провідних країн Європи та Америки, авторитетних міжнародних організацій, всіх наших партнерів по всьому світові. Перед нашими партнерами ми вже порушили питання
щодо не лише продовження, але й посилення санкцій проти Росії та її маріонеток в Криму у зв'язку з погіршенням ситуації з правами та свободами наших громадян. Наша задача – захистити кримськотатарський народ та його батьківщину в Криму, а стратегічно, крок за кроком, звільнювати український півострів від російської окупації. Ми, хоча й з запізненням, усвідомили необхідність створення в Криму національної автономії кримських татар з повним, зрозуміло, гарантуванням рівних прав і свобод етнічних українців, росіян та інших етносів півострова, про що зараз казав Ріфат Чубаров. Ми зобов'язані розпочати в парламенті України процес внесення змін та доповнень до розділу 10 Конституції України Автономна Республіка Крим, які повною мірою витікали з невід'ємного права кримсько-татарського народу на самовизначення в складі суверенної і незалежної української держави. І я звернусь до Конституційної комісії із закликом утворити найближчим часом членів Конституційної комісії та представників Меджлісу, експертів, робочу групу з підготовки змін та доповнень зазначеного розділу. Крим був, є і буде залишатися невід'ємною частиною України, а країну-злодія буде примушено повернути вкрадене. Саме так станеться, рано чи пізно, яким би тривалим не виявився процес деокупації півострова. Такий злочин, як анексія, не має в міжнародному праві строку давності. І я впевнений, що ми обов'язково повернемо український суверенітет на Крим і на окуповані райони Донбасу. До моменту ж повернення Криму ключовим нашим завданням є захист прав і свобод наших громадян в Криму. Всебічна підтримка спротиву окупаційній російській владі. Ми і надалі вживатимемо всіх заходів щодо утримання на порядку денному європейської та світової політики питання незаконної окупації Криму як безпрецедентного після Другої світової війни факту порушення міжнародного права. В понеділок в Стамбулі на Всесвітньому гуманітарному саміті я буду обговорювати ці питання з провідними міжнародними лідерами. До складу делегації я зрозуміло включив і високодостойних лідерів кримськотатарського народу Мустафу Джемільова і Ріфата Чубарова. Також запросив і буде в складі делегації Джамала. Дорогі співвітчизники, я дякую всім кримчанам, які в надзвичайно складних умовах не переривають свого громадянського та духовного зв'язку своєю справжньою вітчизною – Україною, які не визнали окупаційного режиму і в доступний їм спосіб чинять опір. Минулого тижня парламент ухвалив постанову про перейменування окремих населених пунктів та районів Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Ми повернули історичні, в тому числі і кримсько-татарські назви. Поки це ще, на жаль, лише декларація, але реальністю вона обов'язково стане після звільнення Криму. І ця війна для України буде закінченою лише тоді, коли останній клаптик нашої землі в Криму і на Донбасі буде звільнено, коли нога останнього окупанта покине священну українську землю. А до цього ми будемо сильними і непохитними в своїй вірі. Крим – це не Росія. Крим – це Україна. Україна – це Європа. І слава Україні!
Попри те, що представники кримсько-татарського народу воювали у лавах Червоної армії і навіть брали участь у партизанському русі, офіційною підставою для депортації стало звинувачення у співпраці з Третім Рейхом. У постанові про виселення було зазначено, що депортацію проводять тому, що, цитуємо, «У період Вітчизняної війни багато кримських татарів зрадили батьківщину, дезертирували із частин Червоної армії, які обороняли Крим, і переходили на бік противника». Кінець цитати. Кримських татар, які воювали у частинах Червоної армії після демобілізації, також було піддано депортації. Відомі винятки, коли окремих офіцерів із числа кримців не було вислано до місця депортації як спецпереселенців, проте їм було заборонено жити у Криму. Операція із депортації почалася рано вранці 18 травня 1944 року і закінчилася о 16:00 20 травня. Для її проведення було задіяно війська НКВС кількістю понад 32 тисячі осіб. Депортованим відводили від декількох хвилин до півгодини на збори, після чого їх на вантажівках транспортували до залізничних станцій. Сьогодні у Національній опері вечір реквієм на вшанування Дня пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу. Доландым Қырымның дағы ташыны, қайғы, асырет сарған ғарып башымны. Мен сөйлейім, сен сил көзің яшыңны. Біз окынмай, кім окынсын? Янды қардашлар, біз ағламай, кім ағласын? Öldük yurttaşlar. Yerden silingen Tatarının adı, Cennet Kırım'nın söngen çırağı. Halkım dep inley taşı toprağı. Biz okunmay, kim okunsın? Yandık kardeşler. Biz ağlamay, kim ağlasın? Öldük yurttaşlar. Çatırdavға çıktım, oğlum kayda dey. Salgırdan su içtim, yavrum kayda dey. Han sarayga girdim, halkım kayda dey. Biz okunmay, kim okunsun? Yandık kardeşler. Biz ağlamay, kim ağlasın? Öldük yurttaşlar. Her bir Tatar evine yavrular kirgen. Babalar kabrine saban sürülgen. O kadar kayınlık kayda körülgen. Biz okunmay, kim okunsun? Yandık kardeşler. Biz ağlamay, kim ağlasın? Öldük yurttaşlar. Uçan su kurugan, gül bağlar solugan. Mektepler, camiler at ahır olgan. Bülbül yuvasına kargalar kongan. Biz okunmay,
Kim okumsun? Yandık kardeşler. Biz ağlamay, kim ağlasın? Öldük yurdaşlar. Hayırlı dostlar, bu zulümga yürek çıdar mı? Rus çizması bizni daim ezip durar mı? Vatan için can verecek yiğitler var mı? Var olsanız yurt aşkına çıkınız dostlar. Analarının göz yaşını siliniz dostlar.
останній погляд на світ, на світло, із тьмяних нутрощів брудного товарняка, крізь вагонні грати, поверх засува, накинутого автоматником з зіркою на шапці і порожнечею в очах, погляд на землю, в якій лежать покоління прадідів, яку відбирають у дітей і внуків люди з порожнечею в очах. Погляд на небо, єдине над усіма, та на чужині не таке, як удома. Погляд в минуле, століття історії, що є нашим тягарем і скарбом. Погляд в прийдешнє, коли ми повернемось, обов'язково повернемось, бо ця земля не підкориться людям з зірками на шапках і порожнечею в очах. Вигнана сама з себе, вона їде в товарняку, захована в наших серцях, вкарбована в нашу пам'ять останнім поглядом.
Квіти від президента України Петра Порошенка та пані Марини Порошенко.